Всім привіт! Ви на каналі Шептишин Тамари. Забрали ми Яночку з табора і вирішили поїхати в Буковель. Ми тут вже на 6 кілометрів до Буковеля доїжджаємо. Погода класна, 27 градусів. Заїхали ми вже в Буковель. Так гарненько тут. Під ялочки сидіти. Я буду там завозити. Ресторан Коваль. Шукаємо наш готель. Пойде тільки один подібний, то теж. Тут ми поселяємося. Оцей будиночок, вроді би, якщо я не помиляюсь. Територія гарна. Там колиба. Показує номер. Він двохкімнатний. Що тут є? Холодильник. Це якби ми тільки заходимо. Диван. Стіл. Така шафка. О, балкончик. Кріселка. Попільничка для курців, якщо хтось курить. І телевізор. Кстати, нормальний телевізор. Друга кімната. Спальня. Все-таки дерев'яненький, ну так-то непогано. Комод, телевізор. Теж балкончик за виглядом. Сонце? На ліс. Я пішов, припаркую і щось буду замовляти. Світло є? Є. І туалет-ванна. Що у нас тут? Душ. Душ. Дзеркало. Фен. Умивальник. Папір туалетний. Туалет. Фен. Тенки. Ну іди замовляй. Іди замовляй їсти. Зараз будемо йти обідати. Ну такий от туалет. За номер ми заплатили 687 гривень. Ну, для Буковеля я вважаю, що це нормальна ціна. Дві кімнатки. Так нічого. Так, ми вже заселилися і йдемо пообідаємо. Там вже Юрчик сидить. А, от тата сидить. Але лимонадика. А? Але лимонадика. Мама лимонада чи? У мене попробуєш. І напої. Принесли мені пиво, Юрчику каплі. Розслабляючи. Так гарно ззаді вас ялинки, так прикольно, капець. Для тебе теж ялинки. Так. Далі я переверну камеру. Так, ззаді в мене теж ялиночка. Ой, собака. Принесли мені цезар. Їсти ялиночка. Тут дві гріночки. А, Юрчику. Чого, в тебе бограч? Так. Може, ти мене на відео тільки одні бограчі їстиш? Боже мій. І так у нас дві тисячі. Знімаю вид здалеку цього озера в Буковелі. Таке воно завелике, ну класне. Що так приблизити. Катаються. Гарний курорт. Ми туди як підемо, то я вам скажу, які ціни, що, скільки коштує. Заїжджаємо на парковку. Така багатоповерхова парковка. Хто на машині, вам буде цікаво. Парковка платна. Зараз знаємо, скільки вона коштує.
А поки знає чоловік, скажу вам, оцей номер, що я вам показувала, дерев'яний. 20 гривень в день. 20 гривень в день? Парковка 20 гривень в день. Цей номер, що я вам показувала, дерев'яний, ми сьогодні в ньому переночуємо, а вже тільки що сходили і забронювали в іншому готелі, такий поприкольніший номер, за 700 гривень, вам завтра покажу. Гарний номер. Дуже гарний номер. Ну, мені сподобався. Там такий середній. Той дерев'яний такий, знаєш, такий більш карпатський. Там той більш такий вже... Так, ми сіли на підйомник, заплатили за трьох 210 гривень. 205. Дорослий скільки? 75 гривень дорослий, дитячий? 55. Піднімаємося нагору, ну це оглядовий підйомник. Буковель так гарно розбудували, ми були тут років 5 назад, 4 напевно, то зимою. Половину того не було. Так, половину з того не було взагалі. Так класно. Сьогодні четвер, 28 число. Володимира, до речі, вітаю всіх Володимирів. Я Володимирівна. Класний буковий комплекс, я тобі скажу, ті домики вони побудували так для розположення. Навіть тако перейтися, дивися, тут ці доріжки відбіті буковель комплексу. Гарно. Зійшли ми з підйомника. Це вже інакший підйомник. Він не працює сьогодні. Працює тільки оглядовий. Ось там видно це озеро, я приближу. Краєвий взагалі класний. Коли гримить? То гримить? Такий для дітей до 12 років мотузковий атракціон. Ти мені ставиш не лопу положення? Чому? Бо так, я думаю, що ти за мною, ну попрощав і свою для дітей. Хто ти? Все, ми йдемо на столик десь. Ми в павільйончику і нам принесли комплімент від шефа. Це є... хлібчик і сало. Яночку замовили такі дурни з м'ясом. О, грім гримить. А татко? Покажи, що тебе там. Бульбочка з м'ясом. Посиділи ми от в цьому закладі. Досить класно, смачно. Там тут готують на горі. Що це є? Корчма фільварок називається. Назва там. Тепер піднімаємося по таким сходкам. Класно? Угу. Мали бути душі. Немає. Тільки гримить. Що таке? Добре. Я кладу. А тут кожен просить. Краєвид такий гарний. Що зараз погода, бачите? Там душі були. В чому вигляд на говерло. Алкоголь виходить, героїзм проходить, вони так хвалять. Там ще не палка, збіжається. Я тебе вишити не. Дай це кофту.
Яна. Так, мы уже спускаемся и наблюдаем гарный пейзаж. И тапочки. Что там? Вот, восьмерка. Дуже гарно взагалі. Зимою гарно, коли сніг, ну і літо теж красава. Ось от добрі. Вітер піднявся зараз трошки. Марки такі. А це от рибалка форелі. Ще вода так далеко. От вода пише, там це велике озеро. Давай. Давай так ми робимо, то тільки їмо. Ну що ж на відпочинку робити? Робиш собі салат? Я там іду. Я не знаю, я їсти не хочу, я так подивитися. А потім ще морозиво. Ти хочеш десерт? А де він там є? Дам подивитися. Ага, от. О, десерти гарні. Подивись. Я зранку, якщо буде. Або ось цей шоколадно-вишневий. Добре. Ну, в общем, тут накладаєш. Тут така міні-вечеря. Взяв Юрка собі знову бограч. Бануш. Бануш. Юрка взяв собі бануш з курячою відбивною. Все з бурячків. У мене горохове пюре. А Яська Наполеон і какао. На мене так бідно виглядає. Ну я люблю дуже горохове пюре. Він сюди тепер буде пробувати. Так. Та чого я буду пробувати? Не. Теж зайшли в Хортицю. Тут так гарний такий інтер'єрчик цікавий. Тут подобається. Модненько. Такі диванчики класні. Сунься, доця. Всі розстелили ліжечко. Прийшла жіночка. Так що в Яськи дуже класні апартаменти. Ліжко. Телевізор. Наша шапка. Мені так, до речі, подобається, коли нема дверей, тоді видно всі свої речі. Що не шукаєш? Все на виду. А ми зараз будемо, ми маємо з собою кавун. Ось тут. Кавунчик. Купили закарпатське вино. І будемо зараз. Я завжди з собою беру, не знаю, чи це з вас робить, я завжди беру з собою бокал. Я люблю пити вино з бокалів. І зараз будемо собі дивитися телевізор і смакувати виноград з вином.